Питання, як камін в сторону каркасних? Вам електрику нормально не зроблять. Скоріше за все, якщо це звичайний американський, бо по нормах вся проводка повинна йти у залізних трубах, чим нехтують. Ну, зараз просто використовую самозатухаючі кабелі, от, і гофрірованої труби. Тому, скажімо так, те, що от я дивився багато роликів по каркасних будинках, то в різних країнах роблять по-різному. Тобто десь вимоги є по трубам, а десь їх немає. Ну, те, що я бачив просто по відео. Тому я тут не можу нічого якби стверджувати. А в трубах прокладали навіть і у нас, в кам'яних будинках раніше. От, тому тут вже так, робити чи не робити. В гофрірованих трубах металевих краще не робити, тому що там, як показав досвід, між вітками, ну, гофріроване, ви знаєте, да, вона наматується із жесті, то між вітками іноді буває статичний розряд, і це приводить до пожежі. Тому в металевих гофрах не прокладають. А раніше теж прокладали, дозволялося і навмисно робили для того, щоб миші не гризли проводку. Тобто це був захист проводки від гризунів.